Як ви вважаєте, а можливо жити в ідеальному світі? І взагалі, що таке ідеальний світ? На планеті 8 мільярдів людей. І кожен, ну просто кожен з них відрізняється один від одного. Так, чи можливо жити в такому ідеальному світі, який ви собі уявляєте? От що я думаю з цього приводу. Ми настільки різні, в нас настільки різні потреби, що жити в світі, де тебе буде задовольняти 100% все, просто неможливо. Але я вам зараз розкажу. Раз, два, три. Якщо вас щось в житті, ну от будь-що не задовольняє, або ви відчуваєте справедливість, ви думаєте, її можна досягти? Ми зараз в якому світі живемо? Ми живемо в світі несправедливості, якогось безрозсудства, безвідповідальності, і взагалі ми живемо в стані війни. Але все ж таки ідеальний світ, я б так сказала, світок, він можливий. Можливий, якщо ви знайдете своїх людей. І якщо вас щось в житті не задовольняє, то перше, на що треба звернути увагу, це на ваше оточення. Ну, подумайте, в якій сфері у вас відбувається зараз застій. Якщо в фінансовій сфері, подивіться на своє оточення і як в них складаються справи з фінансами. Якщо у вас якась сфера, наприклад, духовність страждає, подивіться, як у вас із цією сферою в оточенні. Тому що людина, яка має в оточенні людей з низькою самооцінкою, буде так само страждати низькою самооцінкою. Якщо людина буде духовно слабка, то і ви не зможете духовно рости. Якщо навкруги люди, які жаліються, яким постійно не вистачає грошей, то і ви в такому оточенні будете мати аналогічно. Тому оточення – це перше, на що треба звернути увагу, якщо ви відчуваєте якийсь всередині дискомфорт. І шукайте своїх для того, щоб вам жилося в цьому житті комфортно.